224-й день російської агресії. У Харкові тихо, але ворог продовжує обстрілювати населені пункти Харківщини уздовж державного кордону з Російською Федерацією. Зокрема, ворог обстріляв райони населених пунктів Гранів, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ та Білий Колодязь. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, у Чугуївському районі з пораненнями госпіталізовано 75-річну жінку та 41-річного чоловіка. В Куп'янському районі госпіталізовано 59-річну поранену жінку. В області триває розмінування. За добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 408 вибухонебезпечних пристроїв. Виконуються щодня і роботи з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях. Протягом доби у місті Ізюм рятувальники за допомогою важкої інженерної техніки розбирали зруйновані будівельні конструкції, забезпечували електроенергією, роботи водяної свердловини, доставляли гуманітарну допомогу людям, в тому числі доставляли питну і технічну воду. На лінії зіткнення тривають бої. За інформацією штабу оборони, ворог здійснив спробу піти в наступ в районі населеного пункту Стрілеча Харківського району. Отримавши вогонь у відповідь, відступив з втратами. Про значні успіхи Збройних сил України на двох фронтах повідомляє і британська розвідка. У Харківській області Україна зараз зайняла значну частину території на схід від річки Оскіл. Українські з'єднання просунулися за річку до 20 кілометрів у смугу оборони Росії у бік вузла постачання місто Сватове. Україна тепер може завдати удару по ключовій дорозі Сватово-Кремінна з більшості своїх артилерійських систем, що ще більше обмежить можливості Росії щодо поповнення своїх підрозділів на сході. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.